Вітаю! У студії Христина Дичаковська. Через ускладнені погодні умови Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області 4 рази витягували авто з кучугур. Допомога знадобилася 3 водіям швидкої допомоги, водію автобуса та легкового автомобіля. Постраждалих немає. У Городенківському районі рятувальники супроводжували карету швидкої медичної допомоги до села Чертовець для надання допомоги однорічній дитині. Яка ситуація в області складається сьогодні, дивіться вже у наступних випусках новин. Кілька десятків людей вийшли вчора, 18 березня, в Івано-Франківську на акцію протесту через вибори Путіна. З учасниками протесту спілкувалася Лідія Середюк. Сьогодні у Росії проводять вибори президента. Голосування проходить і в окупованому Криму. Висловити своє невдоволення в Івано-Франківську вийшли близько 500 переселенців. Учасники всеукраїнського об'єднання «Українці Криму і Донбасу» написали звернення до Путіна, проте відповіді не дочекалися. Хто винен в цій різні кривавій? Кому довірили булаву? Питання постає нам знову. Хто не набився досі крові? Вважаю, що це ми покажемо такими акціями всім і світу, і Путіну в першу чергу, що українці це не сприймають. Тим більше і світ не сприймає виборів, не вважає їх легітимними в Криму. Якщо народ буде висловлювати свої обурення, неприпустимість таких дій Путіна, думаю, хоч трошки щось на нього може вплине, а особливо ще світова спільнота. Переселенка з Донеччини Ольга Грушко попри погоду також вийшла на акцію протесту. З 2004 року вона є учасником просвіти в Севастополі і пам'ятає, що сили були нерівними. Про українських громадян була значна меншість. З грудня 2014 року Оля проживає в Івано-Франківську. Жінка каже, що на свій страх і ризик відвідує рідний Крим і Донеччину, хоча це робити стало важче. Це важко фізично, морально, матеріально, дуже важко. 7-8 пересадок, перевірки, морально. Там побори страшенні кругом, але ми їдемо і підтримуємо своїх людей там, бо люди наші там просто вимирають. Такі ж акції проти виборів у Росії та окупованому Криму відбулися й в інших регіонах України. Лідія Середюк, Дмитро Самарський, ТРК «Карпати». Розгляд справи екс-начальника патрульної поліції Дмитра Міхальця відбудеться сьогодні о 10-й годині в Івано-Франківському міському суді. Очільника патрульної поліції звинувачують у нанесенні 3 синців учаснику АТО Івану Чайковському. Йому закидають перевищення службових обов'язків, що передбачає покарання у вигляді виправних робіт або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Раніше справу розглядав суддя Володимир Попович, та після завершення повноважень справу розпочали розглядати за участі нового судді Олега Лазарєва. Попереднє засідання не відбулося, оскільки суддя перебував у відпустці. Затверджено склад збірної України з вільної боротьби, яка 22-25 березня візьме участь у турнірі, який пройде у болгарській Софії. Це традиційні змагання «Коло в Петров», котрі проходять уже 56-й раз. Одразу 2 прикарпатських борці ввійшли до складу збірної України. Це 23-річний студент факультету фізичного виховання і спорту Прикарпатського національного університету Петро Беличук та 30-річний коломиянин Любомир Сагалюк. Це поки усі новини. Більше дивіться вже у наступних випусках новин.